Сідайте, будь ласка, браті і сестри. Радий вітати сьогодні усіх, хто зібрався тут у залі. Радий вітати всіх, хто дивиться нас онлайн. Можливо, буде дивитися служення в записі. І саме для тих людей, які сьогодні дивляться нас на відстані, наступне оголошення. Якщо ви член або служитель нашої церкви, і ви зараз знаходитеся за кордоном, але при цьому ви стартували там якесь служіння, можливо, домашню групу, можливо, проведення наставництва, будь ласка, розкажіть нам про це. Ми б дуже хотіли про це дізнатися, підтримувати вас. Напишіть, будь ласка, про це на наш церковний імейл. Він видний зараз на екрані позаду мене, а також, я думаю, в трансляції внизу. І ми просто хотіли би знати, підтримувати зв'язок, ще більше відчувати нашу єдність. Хай Бог благословить кожного. До речі, давайте оплесками підтримуємо нашу інтернет-аудиторію. Я думаю, їм буде приємно. Усі, хто нас дивляться, будуть дивитися. Ми вам дуже раді, ми вас вітаємо і благословляємо. Перед нами зараз буде практична частина на дуже цікаву, актуальну тему, але дозвольте почати з однієї історії, яка нещодавно мене вразила. У цю неділю, яка була, лишилася позаду нас, був День медика. І так сталося, що в День медика я почув одну розповідь, яка так торкнулася мого серця. Можливо, тому що мій тато медик, мій дідусь був медиком, і я, так би мовити, не склавшийся медик. Дуже тато хотів, але якось склалося інакше. Так от, одна історія мене зацепила. В 16 столітті був один хірург у Франції, якого вважають на сьогоднішній день основоположником, одним із основоположників сучасної медицини, чоловік на ім'я Амброаз Паре. Я ніколи про нього не чув, але, як виявилося, він дуже багато речей зробив для того, чим сьогодні ми користуємося, і, зокрема, для поняття військової медицини, польової хірургії. У 1537 році він супроводжував французьку армію в французько-італо-іспанській війні, і під час однієї з битв молодий хлопець, молодий лікар, він був настільки вражений тим, що не вдається врятувати поранених, що це повністю перевернуло його життя. Коли була одна битва, було багато людей, які отримали вогнепальні, зокрема, поранення. Тоді це вважалося взагалі дуже серйозним ушкодженням. І він сховався під час бою в одному з сараїв, бо стало зрозуміло, що вибиратися буде складно. І там було ще три поранених чоловіка. І каже, в один момент зайшов старий вояка туди, він запитав мене, ти лікар, лікар, ти можеш цим трьом пораненим допомогти? Він каже, в мене немає медикаментів, я не знаю, як їм допомогти. І прямо в нього на очах у лікаря, старий вояка добив їх. І сказав, я б хотів би, щоб так само зробили зі мною, щоб я не мучився. Це настільки вразило цього молодого хлопця, що він присвятив своє життя тому, як можна все-таки врятувати поранених, як можна зберегти їх. І от, що він, зокрема, почав робити? На той час, якщо людина отримувала кульове поранення, то вважалося, що його лікувати потрібно так. От я зараз опишу декілька таких процедур, вибачте за такі неприємні, можливо, подробиці. Лікування поранень вогнепальних відбувалося за допомогою того, що їх просто запікали, просто опіком. Тобто, якщо це був поріз, прикладали ножа розпаленого, а якщо це було вогнепальне поранення, заливали туди олію чорної бузини, з насіння чорної бузини, і фактично випалювали там все. Чому? Бо вважалося, що вогнепальне поранення, воно є отруйним саме по собі, що пари пороху, вони несуть отруту. І от одного разу оцей Амброаз Паре, коли він піклувався про хворих, він все робив так, як по методичці. Заливав, а потім мазав зверху маззю із жовтка, яєчного жовтка із скіпідара. Можете собі уявити рівень розвитку медицини в 16 столітті. Він, значить, це все робив. І тут ця олія чорної бузини закінчилася. Це масло закінчилося. І він вже інших не випалював туди, не засунував ці гарячі тампони, туди прямо в рани їх мусили запхнути. Він цього вже не робив. Він просто помазав цією мазю, скіпідар, він мав бактерицидну дію, просто помазав і все. І на ранок він побачив, що ті, кому рани припалювали, продовжували кричати і мучитися. А ті, кому просто обробили, продовжували жити. І він прийшов до висновку, ми щось робимо неправильно. І поміняв повністю підхід до того, як лікувати поранених на полі бою. Він відмовився від того, щоб припалювати потім навіть порізи. Тому що коли це маленька ранка, її можна припалити, там капілярчики перепеклися і все. Але коли велика рана, то вона тільки зашкоджує. І незрозуміло, від чого більше помирало людей. Від больового шоку, коли їх лікували, чи від самої рани. Ви знаєте, коли я почув цю історію, я, готуючись якраз до сьогоднішньої теми, такого короткого практичного навчання, як вирішувати конфлікти або як бути миротворцем, я пригадав місце писання, записане в притчах в 12 розділі. Там сказано так.
Дехто говорить нерозважливо, наче рубає мечем, а мова мудрих лікує. Дехто говорить нерозважливо, наче рубає мечем, а мова мудрих лікує. І я побачив, друзі, що якби мені сказали підібрати альтернативну назву до сьогоднішньої теми, то я би просто сказав би, не добиваймо поранених. Чого? Тому що ми з вами зараз живемо в такий час, коли люди, вони просто на межі своїх можливостей, на межі емоцій, на межі нервового стану. Я часом так жартую, що нерви перетворилися в оголені провода, люди виснажені, люди втомлені. Багато дуже часто цих оголених проводів відбувається коротких замикань. І відповідно відбувається багато конфліктів. Чому? Люди поранені. Поранені душевно, поранені емоційно. Так от, подібно, як це було в старі часи, можна так полікувати, щоб зробити тільки гірше. А можна такі методи застосувати, щоб зробити краще. Я задався запитанням, а в яких сферах ми можемо використати мову мудрих? Яким способом це працює? Щоб не ранити ще більше, а щоб в цій ситуації виступити дійсно миротворцем і улагодити конфлікт. Де є зони найбільшої небезпеки неправильного лікування і можливість зробити це коректно і мудро. Тому три питання, які я так для себе визначив, які з власного досвіду нам варто задавати собі, коли ми намагаємося залагодити конфлікт. Чи між двома людьми, в домашній групі, можливо, це сімейні конфлікти. Можна подивитись на весь спектр. Перше запитання. Нам потрібно задуматися, а чому ця людина так себе веде? Чому ця людина так себе веде? Ви знаєте, дуже важливо, друзі, вислухати людину і спробувати побачити ситуацію її очима. Якщо так можна виразитися, залізти в її черепну коробку і подивитися зсередини. Чому вона так веде? Що вона відчуває? Які мотиви? Які ситуації її такою зробили? Яка її передісторія? Що на неї впливало? Можливо, дійсно, вона десь травмована, вона десь поранена, можливо, в неї надломана або надірвана психіка. Чому людина так себе веде? І як хтось сказав, все понять, значить все простіть. Коли ви побачите якісь речі, які вам ззовні здавалися дикими, незрозумілими і неадекватними очима самої людини, то це не зробить їх адекватними насправді. Але принаймні у вас буде історія хвороби, у вас буде розуміння, чому людина поводить себе саме таким чином. І вам буде легше її зрозуміти. І от дуже часто, коли є конфлікт, вислухавши обидві сторони, знаєте, що я роблю? Дуже часто я просто працюю в ролі перекладача, тільки з української на українську. Я вислухав одну людину, наприклад, сімейний конфлікт, я вислухав одну людину, і після цього кажу, я зараз спробую передати те, що ви мені описали, своїми словами для вашого чоловіка чи вашої дружини, а ви, будь ласка, слухайте і скажіть, чи я правильно все передав. І я починаю переказувати точно те, що людина говорила, тільки для чоловіка. Чоловік сидить, слухає. Саме цікаво, жінку він не чує. Тому що жінка – сторона конфлікту. Він емоційно все залучений, і йому це важко сприйняти. Там спрацьовують захисні механізми. Там спрацьовує, а вона мені, а я їй. Там спрацьовують оці всі рефлекси. А коли я це саме розказую, він каже, як правило, чого ж вона мені про це не говорить? А вона, я кажу, я правильно все передав? Так, так, пастор, ви все правильно розказали. Я йому тисячу разів вже про це говорила. Він просто не чує. Я говорю, окей, тепер давайте повторимо експеримент тільки на виворіт. Тепер, будь ласка, ви розкажіть мені, чоловіче, що, як ви цю ситуацію бачите. Він розказує, і я знов переказую те саме, повірте, інколи навіть слово в слово. І жінка сидить і каже, да, уявляю. Чого? Дуже важливо зрозуміти. Сторони конфлікту можуть не чути один одного, і треба посередник, який просто допоможе їм зрозуміти, що в голові в іншої людини. Через те, коли мені скаржиться хтось один, я завжди кажу, мені треба вислухати другу сторону. До тих пір, доки я не почую другу сторону, я не можу робити ніяких висновків, ці висновки можуть бути хибними, я не можу, чому, часто люди задають питання, чому він так веде? Я не можу сказати, я мушу послухати його. Чому вона так себе поводить? Я маю почути її. Нам потрібно бути в цьому моменті такими аналітиками, тими, хто розуміє кожного, і потім це перекладає. Знаєте, то як в старій притчі, я наразі її приводжу. Як прийшла сім'я на консультацію до старого равина, вони кажуть, ребе, помогіть нам, у нас така проблема. Він вислухав його і каже, о, так ти прав, вислухав її. Каже, о, і ти права. Тут заходить його жінка, каже, слушай, ну як може так бути? Вони ссоряться, і он прав, і вона права. Він подивився на неї, каже, о, і ти права. Знаєте, от нам треба зрозуміти, чого кожний прав по-своєму, що в нього в голові відбувається, і потім вже якимось чином намагатися цю картину донести до іншої сторони. Один одного можуть не чути. Наше завдання – стати посередником. Друге питання. Тут важливий момент, хто починає конфлікт, а хто реагує. І це теж дуже чутливий момент. Тому що інколи ми схильні
зациклюватися на другорядних речах, тоді як корінь насправді в іншому. Давайте от попробую пояснити це таким чином. Я думаю, ви всі чули фразу, що в конфлікті завжди винуваті хто? Обоє. Ви чули цю фразу, правда? Чи вона правдива? Я згідний з нею, вона дійсно правдива. Однак, винуваті обоє, але тут важливе уточнення, але по-різному. Не можуть бути обоє винуваті однаково, практично ніколи. Все одно буде, навіть як 50 на 50, то там буде плюс-мінус 49 на 51. А інколи частіше буває і 70 на 30, і 80 на 20, і 90 на 10. І навіть в дуже святих людей 1% на 99. Там буде той 1%. Завжди винуваті двоє. Але співвідношення може бути різним. І в таких випадках дуже важливо зрозуміти, а все-таки, хто винуватий або хто запускає ці процеси. Як би сказали психологи, хто запускає цей тригер, хто тригерить, хто це все запускає в дію, а хто реагує, хто вже відгукується. Бо знаєте, можна почати говорити про те, що жінка скандалить, жінка обурюється, жінка возмущається, а потім виявиться, що насправді вона возмущається, бо він її зраджує. І можна сказати, правильно вона робить, тому що вона обурюється, правильно вона робить, тому що вона виливає емоції. Ні, звичайно, неправильно, бо вона кричить, а в Біблії написано злоречие і крик, да будуть удалені від вас. Читали таке в Біблії? Можна на цьому зациклитись і читати мораль жінці. Но треба розуміти, що є основою для цього. Тому, якщо ми не будемо ці речі розрізняти, ми можемо знову ж таки так налікувати, що зробимо тільки гірше. І ми будемо лікувати жінку, тоді як насправді там проблема зовсім в іншому співвідношенні. Щось подібне, як зараз у нас відбувається в діалозі з людьми з країни-агресора, називаємо це так. Коли вони говорять нам, ну, дорогі українці, ви такі емоційні, ви такі слова говорите, ай-яй-яй, ви такі, значить, в соцмережах коментарі пишете, як, це ж не по-християнськи, і вони учать нас християнському життю. Я відійду від святої кафедри, бо в мене вже закипає в цей момент щось всередині. Походу, чорна олія бузини, знаєте, вже починає кипіти всередині. Послухайте, ви будете вчити нас тому, як нам коректно висловлюватись, чи надмірна наша реакція? Дуже часто надмірна. Чи вона, можливо, в деяких моментах виходить за норми? Да, дуже часто виходить, але я дуже вибачаюся, но не країні-агресору і не представникам вказувати, як нам реагувати, бо це не ми вторглися на чужу землю, а прийшли до нас. От приблизно така сама історія. Тому завжди у відносинах треба розібратися, хто стоїть в корені, хто провокатор, хто це запускає, а хто реагує. Тому що інакше дуже можна легко переплутати і приводити до покаяння жертву, а не агресора. Приводити до покаяння пострадавшого, а не того, хто насправді створює проблему. І третє питання. Яким має бути примирення? Це теж дуже чутливе питання. Тому що в різних історіях примирення може бути різним. Раніше, коли я був, ну, скажімо так, пастором-початківцем, на ранніх особливо етапах консультування, я завжди думав, що бесіда має завершитися, або розмова має завершитися тим, що якщо це сім'я, що вони заплачуть, обнімуться, поцілуються і підуть щасливі додому. І я так думав, я так розраховував. В деяких унікальних випадках получалося. Правда, інколи ненадовго. Тим не менше, я потім побачив, що інколи це не відбувається по шаблону, не по моєму уявленню. В деяких випадках прощення і відновлення може зайняти процес. Воно може зайняти тижні, а можливо місяці. Дехто може вибачитися одразу, а декому треба пройти процес внутрішнього зцілення. Дехто може простити одразу, а декому треба ще попрацювати з собою. В деяких випадках люди помиряться і залишаться далі кращими друзями. А в деяких випадках, особливо в церкві, доведеться розвести їх по іншим домашкам отнині і прісною вовеки віков. І в храмі вони будуть сидіти, хтось під балконом з цього боку, а хтось на балконі з того, в максимально рівновіддалених кінцях. І при цьому вони будуть любити один одного, і вони будуть надіятися, що потраплять в один той самий Новий Єрусалим, правда, можливо, в різні квартали. Але, тим не менше, вони будуть в одній церкві, але вони можуть не бути друзями. І це ідеальна модель, коли ми маємо помирити всіх так, щоб вони стали просто після цього не розлий водою, дуже часто не працює. Тому що в реальному житті є тонкощі, є нюанси, і сценарій рішення проблеми, план примирення може бути різним. Комусь помиритися, попросити прощення і просто ніколи більше не спілкуватися, щоб не дратувати старі рани. Комусь вибачитися, не повторювати цього, але для цього знову ж таки дистанціюватись. А комусь, можливо, вдасться і інакше. Тому наше завдання, як посередника, побачити, відчути, який план спрацює тут. І намалювати їм, як кажуть політики, дорожню карту, певний протокол, певний сценарій, як їм потрібно далі мудро, адекватно вийти із цієї ситуації. Але найголовніше, друзі,
те, що, з чим я хотів би завершити, і що хотів би сказати наостанок, найголовніше для мене, що я побачив, що навіть після того, коли я усвідомлюю, що потрібно пройти з роздуми і такий, скажімо, аналіз, вникнути в ситуацію, роздумуючи над цими питаннями, спробувати зрозуміти, спробувати відчути, помогти людям зрозуміти один одного, розібратися де корінь, показати план виходу. При цьому всьому для мене особисто найголовніше – самому зберегти мир. Тому що Біблія каже, що маю, те даю. А то часом, коли консультуєш людей, які сваряться, мимоволі відчуваєш, що ти стаєш учасником процесу. Знаєте, як знову ж таки в тому старому жарті, що прийшов до психіатра, щоб отримати справку, що не стою на учоті, поки стояв в черзі, так рознервничався, що поставили на учот. Інколи слухаєш це все слухаєш, і ти мимоволі втрачаєш сам мир. Ти мимоволі починаєш займати ту чи іншу сторону, теж залучаєшся з тією стороною цього конфлікту. І це дуже нездорово. Знаєте, недавно у нас був такий випадок, я розказував вже на проповіді про те, що ми з дружиною маємо зараз традицію вечорами гуляти і інколи стаємо свідками курйозних випадків. От недавно у нас був черговий курйозний випадок, ми йшли по вулиці, а позаду нас йшла мама з сином. Хлопчик такий десь, може, років йому 8-9, може, до 10. І мама йшла. Ми в цей момент спеціально змовкли, щоб дослухати цю розмову, яка відбувалася позаду нас. Ви ніколи так не робите? А воно, коли позаду, секрет, лайфхак, коли позаду, то дуже чути гарно. Коли ти намагаєшся підслухати того, хто спереду, то погано чути, треба обігнати. Я вам цього не казав. І от ми йдемо попереду них, вони йдуть позаду. І ми чуємо цей діалог. Це десь було якраз, коли дітям табелі видали. Видно, кінець навчального року, і мама говорить цьому сину. Вона каже, ти обіцяв за цей навчальний рік схуднути на 5 кілограмів. Я ледь втримався, щоб не оглянутися, який він. Ледь втримався. Думаю, що ж там за хлопчик іде? І в цей момент я чую голос. Я чую голос цього хлопчика. Ну, десь, може, 9-10 років йому. Дуже спокійний. Я би сказав, холоднокровний, стриманий. Мудрий. Він говорить, мамо, заспокойся, ми поговоримо про це пізніше. Знаєте, вона заводиться ще більше, і вона говорить йому, а які оцінки ти приніс? Ти мені табеля показав, ти обіцяв, що в тебе будуть кращі оцінки. І цей маленький арестовий, ой, перепрошую, він говорить їй, мамо, спокійно, я просто не хочу зараз торкатися цієї теми. Після цього вона заводиться ще більше, і вона починає говорити щось там на зразок, там, а ти такий, сякий. А він тільки, мамо, ми повернемося до цього питання згодом. Знаєте, що я хотів зробити, друзі? Я хотів повернутися до цієї мами і сказати, мамо, де ви купили цього хлопчика? Мені не завадить такий поруч. Хлопчик, який буде ходити біля мене і говорити мені, Коля, заспокойся, тримай себе у руках. Поговори з людиною про це пізніше. І так далі. Я навіть в оренду готовий такого взяти. Насправді, я не осмілився навіть озирнутися, тому що це було б, так би мовити, ну, палівно, як би говорить сьогодні молодь. І стало б зрозуміло, чого я оглядаюся. Але цей хлопчик не виходить в мене з голови деякий час. І скажу вам, друзі, про що я думаю? Я думав так, ну так жартома, думаю, дійсно, мені би такого порадника, який би ходив поруч і мене заспокоював. Потім до мене дійшло. Послухайте, але ж в мені живе сам Святий Дух. Утішитель, який завжди може сказати, Коля, закрий рота. Помовч зараз. А зараз скажи. А ось це скажи інакше, не таким тоном. Я думаю, Господи, ти помістив в нас Святого Духа, який є найбільшим миротворцем, утішителем і порадником, якого можна тільки уявити. Все, що нам потрібно, просто прислухатись. Це дасть можливість берегти мир в своєму серці і служити іншим. Давайте ми встанемо, про це помолимося. Господь, ми звертаємося до Тебе сьогодні, і ми дякуємо Тобі за честь і за привілегію бути Твоїми дітьми, бути тими, в серцях кого живе Святий Дух. Ми дякуємо Тобі за утішителя, за наставника, за того, хто нас направляє, веде і наставляє, того, хто наповняє нас миром, праведністю і радістю. І ми сьогодні, Господи, довіряємося Тобі і просимо, зроби нас каналами миру. Хай цей мир перебуває в нас, і хай він тече через нас. Хай він через нас приходить в наші домашні групи, в наші сім'ї, в наші родини, в наші церкви. Господи, поможи нам помогти улагодити мудро, коректно, правильно, під керівництвом Святого Духа будь-який конфлікт, будь-яке непорозуміння.
порозуміння. Навчи нас знаходити підходи. Навчи нас бачити в корінь, в саму суть. Давати мудрі, правильні, практичні поради. Бо ми дуже потребуємо цього. І хай Господь через ці непрості обставини, в непростий напружений час, наші серця будуть сповнені Твого божественного миру. А Тобі буде вся слава, честь і хвала повіки. Амінь. Давайте ми віддамо Господу славу.